Одесі прибережні схили сповзають у море, тягнучи за собою житлові будинки. Це через те, що будівельники не розраховують навантаження на укріплення, що тримають землю. Новобудови на одеському узбережжі доволі популярні, квартири в них швидко розкуповують. От тільки схоже, що гарантувати мешканцям безпеку ані будівельники, ані влада не можуть. Весь трактор долбав, вот и сыпется. Здесь раньше нельзя было пройти, это все было глыбами засыпано. Дело в том, что здесь красивое место осталось. Вот его жалко, если его уничтожить. Ігор зі своїм собакою чи не щодня гуляє вздовж моря і щоразу спостерігає за руйнуванням схилів. Наголошує, з початком будівництва у прибережній зоні обвали почастішили. Місце такого останнього субу показує громадський активіст Руслан Булдижар. Каже, комунальники намагаються якнайшвидше вивезти звідси уламки. Кілька днів тому каміння долетіло до алеї, а звідти і до пляжу з відпочивальниками недалеко. Валяться не мелкий какой-то камень, а валяться действительно больших розмірів камні, валуни, можна так даже сказати, которые, естественно, в случае серьезного обрушения, после, например, опять-таки, спровоцировавших їх обрушение ливней, ну, они с легкостью вилетят. Неподалік місце потенційного обвалу. Великий шмат породи вже майже повністю відколовся від схилу і загрозливо завис усього за 10 метрів над дахом літнього ресторану, що будується поруч. Наскільки це слабий, кліпкий, так даже скажем, ґрунт или структура вот этого камня. Трещина тоже увеличивается с каждым днем. И вот, пожалуйста, уже легко рука пролазит. Біля будівництва інформаційний стенд із написом «Проект благоустрою території». Але якщо подивитися уважно, насправді це план будівництва за підписом директора архітектурного бюро. В управлінні інженерного захисту території Одеської міськради кажуть, із ними проект забудови під схилами ніхто не узгоджував. Тим часом геологи Одеського університету стверджують, саме будівельники провокують обвали схилів у цьому районі. Вони підрізали частину склону, так? Тобто в цьому випадку змінюється баланс МАНС. Звісно, що підріз, значит, мы говорим пока о качественном уровне, изменяются условия устойчивости прибровочной части плато. То есть не исключено, что могут возникнуть смещения в результате, в том числе и подрезки. И вчені, и чиновники в один голос твердять, одна з основних причин сувів на Одеському узбережжі – висотне будівництво біля моря. Коли півсотня років тому зводили берегозахисні споруди, не розраховували на таке навантаження на схили. Як швидко сповзає земля, видно ось на цьому відео. Воно знято наприкінці січня. Нині ж тут небезпечна ділянка. Ось отакий нехитрий спосіб – дерев'яними дошками. Забудовник намагається зупинити зсув на схилах під житловим комплексом. Фахівці кажуть, це геть нічого не врятує. Чиновники ж виправдовуються. Це тимчасові заходи перед розробкою серйозного проєкту берегоукріплення. Міська влада й сама шукає гроші на берегозахисні споруди, здебільшого за кордоном. Наш мер їздив в Брюссель для того, щоб договоритися о совместних діях, направлених на берегозащиту именно в пределах Черноморского региона. Самостоятельно вытащить такой объем, ну, скажем, проектирования, исследований и строительства городу очень сложно. Делегацию Европарламенту чекають в Одесі у травні для ухвалення рішення. Тим часом мерія вже виділила 8,5 мільйонів гривень для проведення досліджень і створення нового проекту для захисту Одеського узбережжя. Його обіцяють розробити до кінця року. Олена Мілова, Вадим Мірза, Факти ICTV.